Сьогодні зранку, як тільки до нас офіційно надійшла інформація про те, що кошти, які внесені в якості застави щодо пані Лукаш, вже з'явились на рахунку, не лише переведені, як казали адвокати, платіжечку демонстрували. У нас є закони, є процедура. От відповідно до закону вони вже потрапили на рахунок. Як тільки необхідне підтвердження до нас сьогодні надійшло, відразу пані Лукаш з представниками прокуратури покинула СІЗО та переїхала до будівлі Генеральної прокуратури України. Для чого? Для виконання необхідних процесуальних дій, пов'язаних з виконанням рішення суду щодо обраного запобіжного заходу. Пані Лукаш у якості підозрюваної покине будівлю Генеральної прокуратури України. Відразу хочу спростувати будь-які сумнівні, неправдиві заяви, які сьогодні лунали від Андрія Портнова, що начебто пані Лукаш знов-таки викрадено. Це просто абсурдне, це вброс, на наш погляд, дезінформації в суспільство. Пані Лукаш, я ж ще раз кажу, у супроводі працівників прокуратури переїхала від СІЗО до Генеральної прокуратури. Відразу її адвокатом було повідомлено, де вона, та надана можливість бути рядом з нею, надавати їй необхідну правову допомогу. Ви знаєте, захищати європейські цінності, проводячи штучні тендери, порушуючи закони і виводячи 2,5 мільйона, для мене такий захист є достатньо сумнівним. Я ж хочу нагадати, що пані Лукаш проходить саме у зв'язку з зловживання тендерними процедурами, коли вона була міністром юстиції України за часів президентства Януковича. Там у нас відбувалось виконання загальнодержавної програми щодо, скажімо так, синхронізації українського законодавства з європейським. Саме на виконання цієї програми відбулось заволодіння цими коштами. Щодо справи Майданівської. Як ви знаєте, Генеральною прокуратурою України розслідується дуже таке об'ємне та серйозне кримінальне провадження, відкрите за статтею 255 Кримінального кодексу України, тобто діяльність організованого злочинного групування. Саме організованого злочинного групування, яке, на нашу думку, і за наявністю фактичної інформації, очолював безпосередньо колишній президент України Віктор Федорович Янукович. До цього групування входили міністри колишні, правоохоронці, народні депутати України минулої ради. Угрупування займалося як економічними злочинами, розкраданням державної власності, державних грошей, тут же епізод з Міжгір'ям, з окремими промисловими підприємствами, так і злочинами проти людей, у тому числі розстріл активістів Євромайдану. Так от, пані Лукаш у нас проходить там по багатьох епізодах, спливає її прізвище. Ви знаєте, що вона була людиною достатньо наближеною до колишнього президента Януковича. Безпосередньо вона брала участь у так званих перемовинах між президентом від імені президента Януковича та представниками на той час опозиції та громадськості на Майдані. Тому у рамках цього кримінального провадження щодо діяльності злочинного угрупування Януковича однозначно буде ретельно досліджено участь пані Лукаш.